Поговоримо про повернення розмитнення, збільшення податків і повернення перевірок. Все це пропонує законопроект 7311, який, скоріш за все, найближчим часом приймуть. Всі деталі будуть в ролику, переглядайте до кінця. Законопроект вже внесений в Верховну Раду, це законопроект 7311, і він внесений 24 квітня. Найближчим засіданням, скоріш за все, його будуть розглядати. В першу чергу законопроект планує збільшити військовий збір. Станом на зараз військовий збір платиться завжди, коли платиться податок на дохід ПДФО, і він становить 1,5%. Якщо цей законопроект приймуть, то військовий збір виросте з 1,5% до 3%. Що внаслідок цього збільшення в кінці кінців виросте, так в першу чергу це податок на зарплати, а внаслідок росту податку на зарплати меншу зарплату люди, працівники отримують на руки. Станом на зараз сумарний податок на зарплату становить 41,5%, де 1,5% військовий збір, 18% податок на дохід і 22% ЄСВ. Якщо збільшать військовий збір до 3%, то сумарний податок на зарплату буде становити 43%. Якщо взяти на простих цифрах і на зарплаті 10 тисяч гривень, то зараз з 10 тисяч гривень на руки людина отримує 8050, а почне отримати 7900 гривень. Як бачимо, тим не менше 150 гривень втрати є, що теж досить немало. Навпаки, очікувалося, що внаслідок воєнної податкової реформи податок на зарплату знижать, а його навпаки, на жаль, збільшують. І це не дуже добре. Я майже в кожному ролику казав, що податки на зарплати зараз є досить високі. Виросте не тільки податок на зарплату, а й інші платежі. Багато де платиться податок на дохід. Так от всюди, де платиться податок на дохід, завжди є хвостик військового збору. Ну і логічно, що він виросте всюди. Зверну також увагу, що ФОПи, які платять єдиний податок за себе, військовий збір не платять, а от за найманих працівників військовий збір платять. І відповідно для ФОПів теж це вплине на подорожчання окладу працівників. Крім того, проект 7311 хоче відмінити мораторій на штрафи за невчасно подані звіти та невчасно сплачені податки. Як ви знаєте, зараз це можна зробити фактично не в ті строки, які передбачені податковим кодексом, наслідків жодних не буде. А от якщо законопроект 7311 приймуть, буде спроба повернути наслідки в вигляді штрафів і пені, але знову ж таки кажу, спроба чому? Тому що, крім того, крім воєнних пільг, діють також до 31 травня поки що карантинні пільги. Якщо ви не подали якийсь звіт або не заплатили податок вчасно, все одно на підставі карантинних пільг вас і надалі, навіть в разі прийняття законопроекту 7311 до 31 травня, якщо карантин не буде продовжений, штрафувати не зможуть. На воєнні пільги зможуть посилатися тільки ті території, які зазнали активних бойових дій, які затверджені Кабінетом міністрів України. Всі решта території, фактично, пільг стосовно штрафів і пені, невчасної сплати, не будуть мати, але не будуть мати тільки воєнних пільг, а карантинні пільги залишаються. Тобто посилатися на закон, що воєнний стан, тому невчасно заплатив податок, не можна буде, але посилатися на закон, що карантин, тому невчасно заплатив податок, в принципі, поки що внаслідок законопроекту 7311 можна буде. До речі, ФОПи і надалі зможуть ЄСВ і єдиний податок платити добровільно. Цієї пільги ніхто не скасовував. Перша, друга група може платити добровільно єдиний податок, тобто можна платити, можна не платити, а будь-яка група ФОП може добровільно платити ЄСВ. Крім того, доплачувати це ЄСВ і єдиний податок після закінчення воєнних дій, принаймні поки що, не потрібно. Крім того, також фактично повністю хочуть відмінити камеральні та фактичні перевірки. Що це значить? Фактична перевірка – це коли інспектор в себе в кабінеті перевіряє правильність заповнення ваших звітів, правильність і вчасність подання ваших звітів, вчасність сплати податків. Якщо все вчасно, то проблем не буде. А якщо знову ж таки невчасно, то вже зможуть пробувати принаймні накладати штрафи і пені за невчасні подачі та сплати податків. Фактична перевірка – це напряму виїзд до ФОПа чи до юридичної особи і перевірка на робочому місці, як працює підприємство. Станом на зараз вони можуть перевіряти тільки порядок ціноутворення, знову ж таки її хочуть розширити і мати більш ширший спектр і можливості перевірки. Що позитивного пропонує законопроект 7311, це те, що зараз ті ФОПи, які не платять ЄСВ, не мають страхового стажу, а якщо законопроект приймуть, то страховий стаж будуть рахувати, навіть незалежно від того, що ви як ФОП ЄСВ не заплатили. І саме болюче, це, звичайно, що скасування всіх митних пільг. Тобто, по суті, будь-які товари на території України треба буде завозити із сплатою митних платежів
із сплатою ПДВ і, звичайно, що із сплатою акцизів, якщо такі є в конкретному вашому товарі. Це стосується і транспортних засобів, це стосується і імпорту для ФОПів на першій, другій, третій групі, навіть для спецгрупи єдинника. Треба буде все одно при ввозі товару платити в тому числі ПДВ і митні платежі. А це за собою, насправді, в певній мірі тягне для великої кількості підприємств беззмістовність спецгрупи, третьої групи 2%, тому що неможливо буде собі компенсувати ПДВ. Що таке компенсація ПДВ? Це коли ви товар завезли в Україну і заплатили ПДВ, потім якісь витрати понесли, і за рахунок цих витрат ПДВ компенсується. Відповідно, на спрощеній системі оподаткування, оскільки ви не є платником ПДВ, ви ці витрати компенсувати не можете. Відповідно, внаслідок цього вам ПДВ буде сплачуватися тільки при ввозі, якщо його повернуть. І фактично завдяки тому, що відмінили ПДВ при ввозі, було вигідно перебувати на третій групі 2%, не платити ніде ПДВ. Ні при ввозі товару, ні потім при продажі, і компенсувати його не потрібно. А якщо цей законопроект 7311 приймуть, то для великої кількості фірм, ФОПів, юридичних осіб, оця спецгрупа, третя група 2% стає досить беззмістовною. Тому, як бачимо, законопроект 7311 такий трішки болючий, оскільки певний робить відкат прогресивних реформ і пільг. Вони мотивуються тим, що є, скажімо так, певні люди, які зловживають своїми пільгами. Ну, знову ж таки, не дуже з цим згідний, тому що якщо хтось зловживає цими пільгами, то потрібно боротися з тими людьми, а не повністю зі всіма. Ну, але що маємо, те маємо. Скоріше за все, цей законопроект 7311 приймуть. Із плюсів те, що ФОПи, які не платять ЄСВ, все одно будуть мати страховий стаж, а мінусів досить багато. Скасування, по-перше, всіх митних пільг, по-друге, збільшення військового збору і, як мінімум, збільшення податків на зарплату, повернення більшої кількості перевірок, як фактичних, так і камеральних. Ну і, звичайно, що для великої кількості середнього, малого та й навіть великого бізнесу створення третьої групи 2% як така, що беззмістовна, створення таких обставин. Тому, сподіваюся, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із тим, чого можливо очікувати найближчим часом. Якщо у вас є якісь питання, завжди пишіть в коментарі. А якщо хочете підтримати канал, то всі посилання є під відео.